Найбільше пекло зараз на східному фланзі. Новопавлівський, Бахмутський, Авдіївський, Лиманський напрямки. Там ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону. У Генштабі фіксують на кожному відтинку до 30 атак на добу. Страждають від руйнівних обстрілів і тилові міста та села. Докладніше про ситуацію в огляді моїх колег. На деокупованих територіях Луганщини ворог гатить по залишках цивільного життя та щосили намагається прорвати нашу оборону. Окупанти намагалися просунутися в бік Невського. Їхня наземна активність також спостерігалася у Серебрянському лісі та Білогорівці. По цих районах була і ворожа авіація. Утім, прорвати нашу оборону противнику не вдалося. Під артилерійський вогонь потрапили Стельмахівка та Макіївка. Понад 20 безпілотників росіян було зафіксовано біля Невського та Куземівки. У Кремінському лісі випалена земля, у бліндажах трупи російських вояків. В Серебрянському лісництві аеророзвідка бригади «Буревій» влучила дроном у БМП. Також російські танки з РЕБом підірвався там на міні, поставленій нашими саперами. Складна ситуація і на Бахмутському напрямку. Минулої доби наші оборонці відбили 25 атак противника. Росіяни намагаються пробитися до Часового Яру. Нині понад 20 тисяч окупантів стираються об українські рубежі. На кадрах від 47-ї окремої механізованої з-під Бердичів знищення трьох російських солдатів та новітнього танку завдяки FPV-камікадзе. Скупчилися російські війська і біля Очеретиного руйнують селище та його околи. Майже не вибираючи цілей. Загалом на Авдіївському напрямку українські захисники докладають надзусиль, щоб стримати навалу. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 27 атак. В районах населених пунктів Очеретине, Соловйове, Новокалинове, Бердичі та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів. В районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області. А це кадри 79-ї окремої десантно-штурмової з Новомихайлівки. На них військовики нищать ворожу піхоту. Більше 10 штурмових дій щодня з застосуванням техніки та великої кількості особового складу. Постійно противника здійснюється поповнення особовим складом. На моментах, де не вистачає противника навченості, вони це компенсують відповідною кількістю. От. Місні штурми, як то кажуть, ніхто в них не відміняв. І заградотряди. Тилові міста Донеччини щоденно під вогнем. Минулої доби ворог обстріляв 11 населених пунктів. 4 людини постраждали. А це кадри білих янголів із рейсу до Очеретиного. Поліцейські прямують на виклик до пораненого. Виїжджаємо на місто, екіпаж «Білий Янгол» для надання медичної допомоги і транспортування до лікарні. Такі воронки вздовж дороги – вже буденність. З кожним днем, або навіть годиною, їх стає все більше. Та під час евакуації окупанти починають прицільно бити по житловому сектору та екіпажу «Янголів». Почався дуже потужний обстріл, тому нам треба дуже швидко відмовляти вниз. По нашій машині вже зараз пристрілюються. Ще, давай, ще! На виїзді з селища ворог знову атакує авто правоохоронців. По нам. Нажимай. Щойно виїхали з Очеретиного. Прямо на виїзді потрапили під дуже щільний артилерійський вогонь. Снаряд ліг десь у 70-50 метрах від нас. Нам дуже пощастило, що нас не зачепило. Вони дуже чітко бачили нашу машину. Та поліцейським вдалося проскочити і врятувати людину. Все добре. Все добре. Я до лікарні доїду, все добре. Саш, ти як? А це свіжі кадри евакуації з Красногорівки. Поліцейський під обстрілом веде до бронеавтомобіля літню жінку, яка не бачить. Малесенькими кроками. Вибух. Приватний сектор накриває осколками. Усі пригинаються. Пенсіонерка налякалася, та її не зачепило. Поруч у кущах перечікує небезпеку її сусід. Його обіймає інший білий янгол. Все нормально. Увесь час над екіпажем кружляє ворожий дрон, який спрямовує удари артилерії. Сюди. Бій. Давай.
Вон, зараза, жужжит. Над нами. Все, ножку. Проте поліцейським вдається доправити людей у безпечне місце цілими і неушкодженими. Евакуація із Красногорівки відбувається в дуже тяжких умовах і з ризиком для життя. Утім, щодня звідти білі янголи рятують десятки людей. Поліція закликає жителів прифронтових населених пунктів виїжджати, адже нині це єдиний спосіб зберегти власні життя. Із вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».